рази на тиждень Олександра Ткаченко займається у спортзалі. А мінімальні фізичні навантаження у домашніх умовах дає собі щодня. Запевняє, рух у поєднанні із збалансованим харчуванням – запорука здорової, підтягнутої фігури. Моя вага, з якої я вже почала худнути, 69 кілограмів, і мінімальна вага, якої я досягла, це 52 кілограми. От. І найголовнішим поштовхом для мене в моїй історії схуднення стала ситуація на відпочинку, коли я якось зовсім по-іншому подивилася на себе в зеркало і подумала, боже, тобі тільки 25, потрібно щось робити. Особисте досягнення Олександри – мінус 17 кілограмів за півроку. Абсолютно не потрібно себе дуже жорстоко обмежувати, а навпаки потрібно дозволяти собі їсти смачну, корисну та гарну їжу. Тому зараз ми приготуємо млинці. Спочатку збиваємо яйця. Додаємо муку і взагалі ідеальна пропорція для млинців – це одне яйце, одна столова ложка рисового борошна або цільнозернового та 100 мл кефіру або молока. Млинці вийшли як у бабусі в дитинстві, але без шкоди для вашої фігури, тому можете сміливо їх їсти на сніданок або перекус і додавати різноманітні начинки. Сьогодні ми будемо використовувати горіхову пасту та подрібнений мигдаль. Їсти смачно і при цьому скидати зайве може кожен, запевняє Олександра Ткаченко. Уже 2 роки вона допомагає іншим худнути безпечно. Організувала онлайн-марафон. За цей час дуже багато дівчаток досягло шикарних результатів, навіть є мінус 35 і мінус 40. Якщо немає підтримки близьких в цій справі, то завжди є моя підтримка. Зі старту марафону і кожен тиждень це результати, зважування, фотозвіти. І це дійсно мотивує. І тим більше в компанії завжди результати набагато краще. Педагогиня за освітою Олександра Ткаченко почала здобувати медичну освіту, бо має мету – бути максимально професійною і корисною. Можливо, відкрити якийсь клуб здорового харчування чи клуб щасливих жінок. Ну, тобто все одно щастя жінки заключається в тому, як вона себе сприймає. Коли жінка бачить те відображення в зеркалі, яке їй подобається, це дійсно настає той момент, коли вона кайфує від життя. Все в наших руках. Будьте здорові та завжди задоволені собою.